Масштабні обшуки у представників криміналітету в Одесі тривають. Поліція перевіряє на причетність до злочинного впливу в регіоні більше 10 одеситів. Так, 30 квітня у 7 мешканців Біляївки, які позиціонували себе як представники відомих лідерів криміналітету та намагались впливати на криміногенну ситуацію в районі, вилучили наркотичні речовини, ювелірні прикраси, мобільні термінали та інші речові докази. Боєприпаси, зброю та наркотики також знайшли у кількох жителів Вилкове та Арциза. Крім того, поліцейські затримали 30-річного вихідця із Закавказя за підозрою у викраденні майна з автомобілів одеситів. Також викрито двох чоловіків з Одеси та Болградського району, які намагалися збувати підроблену національну валюту шляхом скупки транспортних засобів. Житель Шабо притягується до відповідальності за умисне вбивство свого знайомого, а мешканець Одеського району – за сексуальне насильство щодо малолітньої дівчини. Відпрацювання області тривають.